Це громадський туалет на автостанції у Бережанах. У приміщенні бруд. Це жах і більше нічого. Смердить, стати нема, де я півгодини шукала місця, щоб зупинитися. Як так можна таке гарне містечко і отакий туалет – це візитна картка. Пасажир Михайло після відвідин цього туалету каже. Ліпше не питай. Начальниця автостанції Марія Копчак розповіла, громадський туалет збудований понад 20 років тому. Поки він перебував у комунальній власності, там було чисто. 5 років тому туалет продали у приватну власність, тож прибирати тут не мають права, каже жінка. Ми відносимося до Тернополя, до станції Тернопільської. Приїжджала до наша, генеральний директор сюди 5-6 разів замом. Ми ходили в міську раду, все було домовлено, що продадуть нам його, цей туалет. Ну, там треба було ремонт, що нам було сказано, що там більше треба грошей вложити, чим за його купити. Прийшов один прекрасний день, перед тендером подзвонили, що туалет проданий. Наша міська рада зробила документи і продала. У комунальній власності громадська вбиральня на вулиці Привокзальній була до 2018 року. Аби дізнатися, для чого її продали, ми зателефонували до тодішнього міського голови Бережан Володимира Музички. Він відповідає так. Приватизація йде до того, щоб покращити людям умови. Заступник міського голови Бережан Валерій Бабич каже, через звернення громадян проводили виїзні комісії та зверталися до власника з вимогою навести лад у вбиральні. У 2018 році був проведений аукціон, і на торгах приватною особою Балабан Володимир Анатолійович був викуплений у приватну власність. Від того часу по сьогоднішній день ми маємо неодноразові скарги населення і громадян міста, і проїжджих людей на неналежне використання даного закладу як вбиральні і дуже за жахливий санітарний стан даного туалету. Пан Балабан не відповідає ні на які наші звернення і письмові, і усні. Ми подали позов до суду про стягнення шкоди з нього за неналежне використання даного туалету за профілем. Якщо надалі це питання не вирішиться найближчим часом, будемо порушувати питання про відчуження або повернення назад в комунальне відчуження, а повернення назад в комунальну власність даного об'єкту. За коментарем ми звернулися до власника громадської вбиральні на автостанції у Бережанах Володимира Балабана. Телефоном він розповів. Я зараз в армії, то особо нічого не можу вам прокоментувати. Викупили, там потрошки старалися його привезти вже до реконструкції, хотіли його підводити, а там фінансова частина не дозволяла. Надія Кулеба чекає автобуса до Тернополя. На запитання, що вона думає про умови у громадській вбиральні, жінка відповідає. Я навіть туди не йду, бо там страшно зайти. Там нагаджено, не прибрано. Куди ці люди мають ходити в туалет? Бо тому, що я як йду з Тернополя, я йду в Тернополі в туалет. І потім вже аж вдома, в селі, як я приїду до села. А тут я в туалет, не маю куди піти. Ну то рахуйте, як я з Тернополя вийду в 10-й годині чи в 9-й годині, я в село прийду 2-га година. Ну то можна собі уявити, скільки я тримаю. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.